nema. Thank you.
Sì. Готуется пара, все расстанутся, каждый чепарди.
Потім і Сільовні про Тищенка черкаси. Смага Алексеєв, Заворотнюк Карченко. За третє місце у ваговій категорії 21 кілограм. 2010-12 рік народження нагороджується Горбалюк Максим. За друге місце Железняков Альберт. І за перше місце Ткаченко Володимир. Увага! Запрошується Горбалюк Житомир, третє місце. Железняков Черкаси, друге місце. Ткаченко Дніпро, перше місце. Come on!
Я прошу суддів зайняти свої місця. Продовжується змагання. 25 кілограмів, 2010-й, 12-й рік народження. Червоному куті Сіраштан. Сильному куті Чебан. Сіраштан Черкаси, Чебан Київ. Готується пара Кисельов Дніпро Тищенко Черкаси. Черкаси Алексеєв, Київ.
2008-2009 рік народження. Стоп!
МЧС, будь ласка, підійдіть до столу, Джавана, підійдіть до столу. Прибирайте за собою сміття, не залишайте за собою бруд. Будь ласка, відноситесь з повагою до федерації, в якій ви знаходитесь. Я прошу також дорослих, подивіться, будь ласка, не залишайте сміття в нашому будинку. Я тоже!
подарує спортсмен червоному круті. Смага. Викликається Заворотнюк Харченко. Готується Шепель Шарил, за ними Огуртинський вертельник, за ними Осівчук Протюк. Стоп! Стоп! Илюш! Да, хорошо!